8 березня 103. Тут в однокімнатній квартирі мешкає 60-річний Шахрат Самедов. На 16,5 квадратах – приміщення, що одночасно є залою і спальнею. Я сплю з сином. Ми з сином. Йому 16 років. Тут у цьому ліжку 16 років спимо вдвох. А це ліжко трохи тягнемо до себе. І на ньому жінка з донькою сплять. Більше місяця Шахрат Самедов перебував у зоні ліквідації наслідків Чорнобильської аварії. Чоловік має статус першої категорії особи, що постраждала внаслідок катастрофи, та другу групу інвалідності. У Миколаєві живе майже 30 років. Розповідає, на початку 2000-х років став на облік, аби отримати більшу квартиру. Приходили сюди з квартирного обліку міськради. Вони акт обстеження склали. Сказали, що будуть за можливості нам допомагати. Шахрат Самедов має право на отримання двокімнатної квартири. У черзі серед 45 ліквідаторів першої та другої категорії чоловік четвертий, розповів начальник відділу обліку і розподілу житла Миколаївської міськради Сергій Войтович. Якщо буде придбана квартира по цій програмі Чорнобильцю, то питання розподілу цієї квартири виноситься на громадську комісію з житлових питань. І ми на комісії доповідаємо список, да? По першій категорії. Якщо немає квартири, треба придбати квартиру. Потім вона договор куплі-продажі, ну, розумієте, придбається, реєструється за територіальну громаду міста Миколаєва. Після того, як вона є, виноситься питання на комісію, кому розподілити, в порядку черговості. Шахрат Самедов говорить, чекати втомився. Хоче придбати трикімнатну квартиру свого брата, але для цього треба гроші, щоб сплатити частину вартості житла. Чоловік готовий відмовитися від своєї черги в обмін на грошову компенсацію. У бюджетах місцевих громад такі компенсації не передбачені, сказав перший заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков. Можливо, колись через державу виділялись компенсації, а не квартири. Може так було. Але відповідно до законодавства компенсація житла для чорнобильців – це повноваження держави. А місцева влада може у разі того, що, ну, якщо вона має якісь, ну, не можна казати зайві, а якісь кошти, які дозволяються зробити, то тоді ще може міська, ну, окрема громада може розробити свою програму і по цій самі виділяти ці кошти. Цьому чоловіку потрібно, в нього ще досить непогані шанси найближчі там роки отримати цю квартиру. За словами Віталія Лукова, щороку учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції виділяють від однієї до двох квартир. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.